повертаюся. Наступила зима. Да, братан, не вийде. Закриття сезону 2022. Незважаючи на всі негаразди, збираємо трохи грошей на ЗСУ. Трохи хлопців зібралось тут. Добрий день. Добре здоров'я. Акуратні, пожалуйста. Ой-ой-ой, що це? Мамця дорога. Привіт. Привіт. Добрий день. Пішоходи. Організаторам я сказав, що винуватий ти, щоб мене не пустили. Ні, винуватий ти, бо заїхав. А, ще організатори, що пустили тебе. Так, це що, блін, гуляння? Тут таке щепленням, ти не поняв, чи ти не добрався? Я не добрався. Коротше, вже навіть глядачі поки йшли, вже нарили трасу. Ти не дам нам привіт. Добрий день. Так, ми щось в цих, в аутсайдерах, треба доганяти. Снігом нас замете. Павло, та я тебе говорю, це із-за тебе, блін, проблеми. Давай, кучеряш. Ви свідетель, я свідетель. Ще нос зажми таким голосом. І в осталі машини, блядь. Руслан. Та послухай сюди. Пошли. Починай своє кожне відео з таких. І восстали машини. І почалась війна за существование. Щось пахне тут хорошим москалем. Давайте веревки, там... Давай ми зараз відпішаємо, в у мене, блядь, трос в этом, в Росомахі, на пасажирському сиденні. Вадик, кажу, запах як від хорошого москаля, від 200. Давай ще раз. Для кіна. Давай. Для кіна. Зараз професор подскаже. Я знав, блядь. Не заляпав тут. Чиж, а назад більше не йде, там? А ні, тут воно поняв, він їздить туди. Бать, він знову скоро збирає. О, давай, зіпляй. Можна допомогти? Там вже один. Машина не вже. Так повний включай. Та я його не виключаю. Так а що, руками? Знову руками? Тільки не порвіть, як будете тянути. Я вже казав, підпильну так подивився. На штурма наш є. Готов! Пішов! А якби ребеночка була, то вже б на фініші. Прям верхом. А він хоче на фініш поїхати з ним. От тікай, бо останеться тільки камера. Ну, а на тому... Я казав, бля, на пам'яті, бо останеться тільки камера. А на тому місці мав бути кот, да? А то він зайцом вистає, куди він. Саня. Візьми розгон. Все, звідси в натяжечку, давай. В прыжки. І в натяжечку. І газуй в натяжечку. Та ні, так перекинеш. Пробуй туди направо. Або прямо, може, отут. Давай вірьовку назад. Знову вірьовку. Попробуй направо туди, воно нормально йшла. Просто розганяй їх там. Я туди. Тоді вже їдь куди тянусь. Та мене тягніть його. Тягніть. Зараз штурмана витягнуть.
Спочатку штурмана, потім уже квадроцикла. Ну тут вообще непонятно, блин, а як вдвох. Догоним и перегоним. Побігли. Я, ну це капец. Вадик, ты так руки розставляй, не пускай їх, щоб шли. Ружик мене отак за камерою не побачить, так і перепрямо. Затопчить, так, да, Рус скоріше затопчить, ніж машини. Там Вадик вийшов. Та не завідуй, ти теж вийдеш. Що ж? Кажу, не завідуй, ти теж вийдеш. Такі тропи затопчуть. Блін, я, по-моєму, глядачів тільки знімаю. А серед глядачів буде якийсь приз, якщо швидко до фініша добіг? Вадик, треба фіртки було якісь поробити. Ура! Рус, біжи, курва, бля! Тик-дик, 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 ахуєть, гонка, блядь, кричали гості. Вадик, де трибуни, бля? Якісь найкоротші тропи між цим. В принципі, за лисим треба бігати, там все одно хтось перекинеться, блін. О! Обійде Нива на повороті. Перекидай його, Руслан, якщо сам не перекидається, ти давай. Іди попхни його. Нива вийде, да? А там є щось. Так направо давай. Блять, не перескочив. О, ёлка, ты что, резинку не играл? На скакалку, бля. И на палку, вы бы одноглазый не поволили. Так не вы сюда запускаете. Давай сюда. Они меня что не поняли. Давай. Сюда можно. Сюда давай. Дай поправить, ну як, він той лібедиться, той лібедиться і цей. Рус, стань тут іди. Укр! Одійдіть, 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 бо сюди сюди. Рух, рух. Владик на лебедки, а Анюшка зараз їх попробує. Давай, пробуй. Время, пробуй. Пробуй, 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 Ром. Давай, все так. Тут є де розминутися. Тут є де розминутися, давай сюди. Давай, пошу. Я тебе время, давай. А він зараз лебедку, я так. Ну його могла б і вискочити. Я не знаю чого. Попробуй! Так він хуй його обжене. Ні, так я взагалі поїхав собі далі. Попробуй! Воно ж таке. Попробуй, я тут є де розминутися. Чу, блядь. Не той нинше не вовод. О, ваше встряло в стіну. Давай сюди! Якщо що? Скажи йому, що лебедка, якщо що виїде. Батя бочиною вперся. Ну назад треба здавати. А він вийшов. Право руляй. І ви! Тікайте! І тут би так виїхав. Так він би тут виїхав. Блін, а час однаковий витратили. Тут уже ставлять лайки зразу. Що за тебе? Блін, ну ці глядачі. Ти якось. Що, Павло, що скажеш? Павло? Кажу, глядачі так стартують краще, ніж у вас, блядь. Це буде інтересно. А тут блогери уже тут як тут, блядь, окопались. О, яма едет. Руслан, тут вставай, зупиняйся, зупиняйся, не йди нікуди далі. Уазик, яма, такая нормальная. Хорошая у нас. Уазик і яма. Це синоніми, блядь. Ну і все, ну і все.
Давай тут обходь його. Закапуйте. Ніва, об'їжджай його. Подрізай. Коли на його місці вже будеш ти? Штурман дуже близько, сука, блядь. Стой! Стой! Штурман, розмотай вірьовку дальше. Та быстрый посковзнайся. Бам, блядь. А тебе надежды подавал. Неожиданно. Так не размотаешь, на размотку поставь. Что скажешь? Ну что, блядь, свесы не те. Вот, блин, что значит опытный человек? А вот Нива вот пришел, смотри, сейчас подскажет что-то, а не выйдут. У него тоже зеленая Нива. Знал ты его? Ну, треба было трошки по диагонали, ну, блин. Він якраз, виходить, попав в ту дирку, ну, конечно, яку у вас не... задніми колесами накопал, да. О, третю включив, по-моєму. Третю. Зараз в карбюраторі кінчиться бензин. Так? Да? Тому він большої гонки. Зараз у шестого номера отпалив, виходить мотор. Це ж ми, так? Гранати пішли на вихід. Хрум-хрум-хрум. А у вас, дивись, чесний, чекає. Ні, ще тут. А тут Нива виривається вперед. А, ні, це Федя виривається вперед. Наоборот, хрум-хрум. Десь там скривається у вас. Давай! Сюди за це, чуй! А, Нива пішла. Подивись мені, покажи тут, а за лентами у вас. Я тут запустую в них. Так народжується туман. Здорово. Так газуй, що ти став? А це? А? Напарника. А що значить? Ну, вони з паром. Паром. Як пара? Парою. Ну не фінішує, поки той не приїде. Чоловік. Біжим, біжим, біжим. О, тут якор такий, як треба. Мабуть, зайти в лоб, якщо перекляти. Не перехватиш велик. Ні. Треба крупно знімати. Його затюнінгували, антени вивели. Цей Wi-Fi роздає. Зв'язуй погано зараз. Головне, щоб ніхто так не стукнув. Ні.
Гарі, давай! Блін, так газом шхне від них. Наліво рулювай. Там так погано їде. Треба якісь ленточки тобі треба повісити на ці антени. Бензин би лучше, краще їхав. Ну, можливо, да. Ну, лебедка все одно краще б не крутила. Вован, ти не знімаєш, іди в задній ряд. Візьми хоча б цей телефон для приличия, що типа, да я знімаю. Ребята, ну такой выворот чисто дрибляет. Ну, слежу, говорит, это хуйня, блядь. Выскакуй уже, что ты сидишь? Норман, выскакуй, ёбка, понимаешь, что ты сидишь в машине? Блин, для веса. Ну, за пару рот. Він уже навчав перед машиною йти. А ну, дайте екіпаж цей зніму. Тут один з антенами, а другий з мочалкою. Вадь! Кажу, ти що йогнув? Що? Ти хотів отак повністю. Подвіриш? Вокруг острова. Розбігайся. Ти, блядь, по жінці, блядь, 25 год, блядь, він сама остажеться. Ми по воді пішли, вже в дому виїхав. Я теж такий. Вадим! Так, а хто з них лається, а хто хард? Це, мабуть, хард, хто лається. Хто знає, хто з них хард, хто лається, то я заплутався. Він питався вийти. Та він зараз заскочить. Все, капець. Він сюди не виверне. Він ще зараз раз туди зіскочить. Йому лебедку вже цепляти треба за дерево. Блять, лебедка, пусть цепляється і виїжджає сюди. Бать. Блін, по-моєму, газ іде вже мимо карбюратора. Така запашина. Слышишь? Блин, короче, тем, кто без камеры. Так я говорю, вот именно назад, передой за дерево, развернуть морду и выезжать сюда. А он, оказывается, будет за ней еще раз. Чекайте с трассы! Блін, вискочив Пилип з конопель. Блін, прилетіло. Блін, ще щось вирвав. Давай, Лідоце, витягуйся. А штурман, ці блогери такі шахти. Ох ти ж його. Треба за індусом ховатися. Паша, давай їм поламаємо задню полочку, бо вже до кінця. Ну вже щось лолу. О, ляхте! Глуши вже! Глуши! Блін, щоб він так ще їхав, як він речить. Блогери, все як треба. Ну. Але кайф капець, адреналін, було спочатку холодно заражав. А потім, коли вийшов адреналін в штани, стало тепліше, але ненадовго, да? Як що Данило, блядь, підняла УАЗа. Та що, він її ще притягне. Він її, УАЗ її ще потягає, Данило. Так, так і треба зробити, він її зараз стоїть. Ні, так сказали, що 20 хвилин, вони вроді не вложилися вже. Я кажу, спорт. Правила міняється кожну минуту. То два круга вже один. Вже кажу, поки, давай, поняли, що ти працю. Доїдь хоча б, да? Кажу, вже... Може, це поки що лучший результат. Так. На три, може, це поки лучший результат.
Ну, поки що так. Уходим! Ого! Зараз Ніва буде розмножувати з зеленням напополам. Оце як на трасі переїду, блядь, два рази ще потім вернусь. Раніше з горючим проблеми, а він вертав. Це лібьос. А що, бібіки нема? Я ж сказав, як на трасі переїду, ще потім два рази. Контрольний? Перетягнемо. Все, сход, перетканемо. Пхайте його, пхайте, Спарта! Давай, бачу! Давай, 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 за челюсть тебе витягну. А я за яйця. За ноздрі. О, блядь, важке яке. Осторожно, осторожно, Ніва. Зараз на передні колеса поставимо. Стой! Вадик, на козу поставив уже. Пускай жопу. Стой, стой. Там борода. Ламаєш колеса. Вадик, виламаєш. Рівно постав руль. Виламаєш, так вилам... Блін. Ого, бляха. І камери тут, ух ти, шичка. Ми раніше, коли починали ставати блогерами, теж думали, що справа в камері. Резиночка завернулася. Це я називав, да мені похер, куди у тебе руль. А, он і наконечник видно вже, диви як. А, бачиш, відламався з тим куском сошки. Можливо, усилене. І шлаком у цварки. Дивись, які диски хороші, як ходить коліна туди. Гідроусилитель, електро, це полкоусилитель. Тяга впала. Давай. 30 сантиметрів. Посчитайте. Ай-яй-яй, да, скажи. Підготувалися. А друга хоч прикручена? А ти чи ти, ти? 280 гривень. За комп'ютерну діагностику. Це ще не київський розпит. Так а що, ті вже доїхали чи що? Скоріше. Заняв! Так а у них хто хард, хто лайт? А у них хто хард, хто лайт? Походу, лайт, мабуть. Вже стартували. Уазик, як порося робить таке. Так, там вже якісь проблеми. Блін, Валера втік якось внезапно.
Жжж, сказала Нива. Вот, я тут один блогер на цій трасі. Треба доганяти. Тик-тик-тик-тик. Ефект повну, блін, які дерева. Нічого себе. Я перший раз і не побачив. Помітив передок. Я тебе сюди буквально. Хай! Може, хай би. А щось я не побачив передок, щоб крутився. У кого? У нього. А чого я буду туди? Ти це ще вийшов, то там. Та легенько, заїхав би легенько, лідовочки цепанулися б. Вообще-то Саня, блядь. Нервось! Там туда ног, виїжджайте! Там пеньок! Та я знаю, що ти, блядь, легенько маю попробувати. Я на пеньку завіз. Там не... Ні, а як ви сюди, ні? Ні. От так от і теряють ініціативу. Давай. Це Валера сюди не дали, так? Ну ще раз. Ні, ну може ще раз, хай попробує. Просто в натяжечку так більше. А не давайте ну давай, папа, ну давай танвей. Що, тут, по-моєму, якщо не їхати на пеньок. Посіяв смуту. Там у вас бочину обдере зараз, мабуть. Це була за така проблема. Передок не схавкає, срака загрібає. І зараз бочину, той помяв у вас бочину. Попутали УАЗіка з Нивою. Дерево зносить. Ні, я пройшов. Стой, стой, пусти! Не робить. О, знакомо, в мене колись таке було. З мотору. Щось дзинькнуло так. Сюди можем. Сюда налево. А давай потом. Чего ты не писал? Лиз мы его сюда. Ты найдешь на всем. Да, да. Давай газ. Газ упрямь. Перепутал газ. Не пролазят не видно. Я тебя предупреждал нахуй. А міг би і уїбати. Ой. Так а тут що по тій траєкторії Нива втикається мордою. Та вона ще заїбить.
тут і хард, і лайт. Їдуть машини якби в одній категорії, і хард, і лайт. Прикольно було б приїхати там на Прадо на якомусь домашньому. Передок не крутить вообще. Передок не крутить. Передок не крутить у нього. Передок не працює. Передок не працює. Зараз працює. І пішла легше. Воно ще в тій ямі, по-моєму, не працювало. Спускатись так, поверху піде? По канату. Зараз так лебедку розігнав, сцеплення кинув і так чу, сюди. Він не може робити два діла одночасно. Так що, теж по твоїй траєкторії пішов? Давай, давай, давай. Ти мене смотав? Мотай, так, я тебе смотав. Мотай, мотай! Мотай тільки на їх, мотай! Робота штурмана. Де всі глядачі? Не очкуйте так, верніться. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я твій вербу шатав. Гарно я буду. Якимось маслицем пахне чи чим. Та чого ти так зразу кричав? Став усереднє, усереднє став, горить, блядь! Це лебідка так горить? Та, блядь, блок соляної тут пізда, я тільки зробив на смотка, ну щось так короче і сам. Охереть. Ну, чи... А ну чекай, я буду знімати. Так, пішов, пішов. Давай, давай. Це організація, я розумію. Я пішов рацію настрою, так мені передалеко, будеш розносити. Щось всім рекомендую йти в організатори. Пацани працюють за їду, так? А мені нравиться, так? Да? Зараз гаври, що доганяєте. Десь вони там ревуче. І зрителі всіх теж. Ну щоб УАЗ виїжджав. На фініш зразу. Бери штурмана на руки, неси.
перед машиной. Машина. Блин, біла нива в засніженому лісі. Нема що знімати. О. Я тут приготувався знімати красиво. Тільки ждав, щоб кразищитку почепили. Так, стає вже цікаво. Я сам туди все одно не вийду. Що це? Спускайся, давай хоча б. Що ти вниз? Не останавливайся. І пішов. Що ти нього дивиш? Та чого це? Сань! От та! Там де... Того? Чи тут не вистачить? Дуже холодно стає. Ладно. Ти бачиш, тороблять цей стальний трос. Це брівно, блядь. Колон не зайшло. Такай! Уже все. Двойний шноркель. Багато, я хотіла все. Там шарфа десь оставила, там шарфу. Чуй, поки до фініша дойду, так уже нічого не бачу. Гонка заіграла новими красками, да? Все, поки стій там. Ні. Погнали за нивою, бляха. Опа, прибалє. Там, наверное, закрыть треба лебедку. Закрий лебедку. Перевіз.
вирішую на друге дерево, бо зараз... Стой, стой, стой! Так, вони ось дороги внизу якраз. Там лебедку, наверное, треба виключити, так? Так як я отдам, блядь, отдам! Так треба вперед, тікай! Чуть смикни вперед. Розмикай. А попробуй чуть, може, назад. О. Зацепляйся! Натяни! Ну оце дерево, їбать! Та це я не кишу. Так дай я назад, Сань, дай я назад. Давай. Давай. Не, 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 Такі новості, да? Тяни! Там закрили цей? Щось на одну сторону. Без перчаток манікюр не видно. Да. Я бачу, ви підготовились перед вами. Знаєте, як це правильно працює лебедка. Команда, я их снимаю. Да. И ты Валеру снимаешь. Валера сильно быстро для тебя едет, да? Я знаю, ты побачу, как они стартанули. Чую, уже ты с того берега ревешь. Зато у меня тут эксклюзивный репортаж. Да? Вообще никого не было. Привет. Привет. І зупинився майже. А, блін, крючка толком немає. Блокіровка не включена між осівами. Може, вона вже не працює просто. Ні, так дуже жорстко. Як так вона прокатує? Злий. Блокіровку. Руслан. Я спецом мені включаю, щоб сказати, що я блокувався. Ні, це коли я їхав. Зразу вправо. Вправо. Лево, блін. Давайте. Вів, натягивай, Артем, натягивай. Ти бачиш, як ти його натягнув, блін, як коня. Let's go.
Короче, якби він його ще так розкрутив над головою, він би на берег викинуть зразу. Так, якби не відпустив, знаєш, то я би пішов туди на фарватер. Ну ти поняв, що право там лево. Бля, я не понимаю, я пилот, бля, я бегаю больше Плюс наверх дивиться, да? Да, да. Я сюда еще по кронштейнам и не жалко. Я, наверное, 90 лет напряглее надо. В принципе, кронштейн хороший, чтобы не ломал это там. Ломал, по кронштейне. Уголки, порекруги. Дих. Це ще стрийті. Тих-дих. Я ж казав на руса їсть. А чо? Ну? Бля, бать, ось тяни тут сюди, стой, крикни, блядь. А лучше... Попав на розщепірку. Зараз ще валю намотають. Блин, ти видиш, йому якраз повезло, що тут все пішов ходами, я этими ходами... Я не бачу ні хіра! Ти видиш, що он там горел. Виходи! А чё ж ты орёшь с микрофоном, блядь? Руля туда! Боже, ты прислал мне оглох там, наверное, переговорки. А вид не местный штурман. Назад, руля сюда дай! Нормально мин иди? Хуёво мин иди! Туда руля, значит, сюда! Ох, так! Ще туди я тебе сфоткаю. Оце робота. Оце робота екіпажа. Оце робота, да? Давай бере зривати. Трава відомо. Іди фініш знімай, що ти ходиш. Побіжали, Павло. Там вже хтось їде на другий круг, я вже замерз, блін. Дорогу показує цьому УАЗіку. Наверно, він не відкривається, молодець, думає там обратити. Дорогу показує. Так ти біжиш, що ти стоїш? Я на місці, пацани. Давай, давай! Ой, ну тут лайт вообще. УАЗ заїдет? А, не цікаво. Що, ті великі хлопці тебе з собою не беруть? Ага. Два хлопці, що ви вкати? Хоч би машину взяли, покатали, та ні. Руслан, кажу, бач того ззаді не беруть з собою кататися, самі катаються. Як по болтам ходять пішком. Мяу! Ох ти! Ух ти, блін, по цій траєкторії херсто виїжджав. Ходом вискочив. Бачиш, де... Блін, вибий камеру мені ще з рук, гад. Куди він поїхав? Братуху забив.
Він дорогу показує УАЗіку, походу. От я не знаю. Кажуть, що джіп – це американський УАЗик. Та ні, ні, він не з'їде, там дерево. Немає нічого. Цього світу немає. Пусто, немає. А, і виключилось. Да, виключили. І старт виключили. Да, у нас по 4 часа включають. Кокс, у нас така сама. По 4, блядь. У нас зараз я розкажу, як порішати. Ми багаті, ви з Києва, звісно. Да, дарниці, блядь. Це ми просто секунду. Упреться чи не упреться? А що ми зараз? Хоч трошки до ноги. Накопай, хорош, хорош, давай, Бог. Ну, красиво грибе, да? Ну це він неправильно стоїть. Що неправильно? Так це все отак, у масло ще стече. Та не стече нічого. Я так по два дня стояв. Да, у Унімог на боку лежав і працював. А де твій Унімог? Воює, отвіде. Ми поломали. Вся життя твоя поломана. Я у Унімог не купив ще. Ну, ти ж за лупази все інвестував. Я кажу, Руслан, це чувак із будущого. Він знає, що потім просто запорожці будуть дуже дорогі, то він вернувся і скупає їх там. І ти поняв, тебе ж насуси оці мучні, як ти дивився. Шестерка. Може легше тоді... Рядна чи V-образна? ...два літра бензину, блядь. Ні, електростанція є. Ти кажеш, блін, ночі я не буду вставати, блядь. Так 4 часа ночі немає. Понимаєш? Я сьогодні з утра поїхав, я підкинув трохи. Ну, думаю, чи на 4 часа хватає. І тут якраз, блядь, включать світ дощі, запікали. Жінка в шокі, що робить? Щось не тянеться, блядь. Ти думаєш, я сняв? А ніхера я не сняв. Блін. Та поки думається говно, з'їжджай назад, не сняв. За ленту, на. То ти більше, ніж УАЗа в кадрі. Та ми з тобою взагалі, ви за своїми етіками. Хоч УАЗ я знімаю. Нормально, загріб. Вони все глибше і глибше яму роблять, так, виходить? Ширше під дно. Ні, ну вони спочатку рівняють, а потім там накапують, поки вистартовують. І виходить, що заїзд дійсно вертикальніший стає. Ну, ти бачиш, що чирок проскочив. Знаєте, цей Рубік. Є, проскочив. Ну він вискочив аж наверх. Він короткий. Свісів нема. Ходиш, щось розвідує, глянь. Де? Наш ходиш? Польський да, ходиш? Спецназ, диви. Спецназ по борьбі з цими, з бутербродами. Давай ще раз, я не засняв. Давай, лебёк. Та є, сука. Не очкую! Дурман, быстрей! Так а де зелений? Зелений що десь впереді? Блін. Вони просто катаються, да? Ну да, стоїть, жде тепер. Де сам проїхав? Ну да. Блін, їм вообще інтересно так кататись. Ленточку порве. Бачиш, барсетку повісили якусь. Барсетка, да? Да, с едой руки. Деньга, с едой розбери, да. Люди еду за собой так не расстаются. С грошима, мелочь. Еще раз, первый. Че, чётенько так включается? Давай. Так киньте ту барсетку. Потягу, ребеночка, потягу. Давай, хлопцю, давай! Все, вийшов. Круто, давай, супер! Тим,
А ти Рубікон. Вмився, так? Є, твій парень псих. І кум у нього теж. Ні, ну бачиш, це вам не по камишам їздити. Ні, об'їжджай. Це вам не по очерету кататись, да? І дерево тут вийде. Так ви, пацани, проїжджайте туди, хай. І хто тут слабе звіно? Блядь, зараз як вискочить. Ух ти, блядь. Ну, вас так теж робив. Куст. Блок, передній блок стучи. Передній блок стучи. Може тягу зараз зігнути. Оце, блядь, фріза. Все, пацанов треба ждати. Блін, як тобі вдається його зупинити? Блін, так дивишся і розумієш, що у вас можна не брати. Давай. Так Кріс зараз буде в усіх ямах сидіти. Ой, факт. Блін. Тик-дик-тик-дик-тик-дик. Підем на Кріса дивитись, якщо він десь там стартанув. Шепче, блин. А як по-польськи уголь? Гуголь, наверное. Глянь, как дымит красиво. Я говорю, вы масло с тобой здесь взяли? Ты понятно, сухой, да? Говорю, как по-польски будет машина на вугилле? Уф, Вася! Павло, подобається тобі тачка? Тачка подобається? Кріс, як по-польськи буде вугілля? Вугілля як по-польськи буде? Що? Вугілля. Це довгий. Уголь, йопта! А, вегіл. Вегіл? Вегіл. Ну, у вас машина на вегілю? Ой-ой-ой, хто це вискочив? Так він дивись. Ти видів, хто з тобою їде? А, то це екіпаж, ніхера собі. Саня, ти з бутербродами? Саня. Сліпий. Сліпий. У нього кружка запаяна, сотри. У мене кружка запаяна, я не можу чай налити. І без дна, йо. В карман сіли. Ох, ні хрена себе. А нахуя ви наливали сліпому, що він уже запаяна кружка? Кружка запаяна, а з іншої сторони дна нету. Давай виріжемо, де тобі появляться проблеми. Тобі дивись, тобі треба шлем розкрасити, як той шарик. Паша, знаєш, є така поговорка. Ту могла би бути твоя реклама, так? Да. Ту могла би бути твоя лебедка. Ктура? Могла би бути твоя лебедка. Паша, бля, що ти за оборвання сходив там, бля, видел? Который? Друг. А, да. Це що, пёрнул, бля, неудачно? Штопаний у нього кличка. Пёрнул неудачно, бля. Ви ззади? Ой, бідолага. Це бомб-стайл. Я так не мотоцикл стоїв. Ти тоже, короче. Ударь бомб, там не бомб.
Понимаете какой-то, да? Крис конфету рассасывает. Дай пососать. Бесплатный должен, блядь, болеть. О, дивись. Вони уже чіпляються, все. Дорога немножко не работает. Павло, быстрее, мы не догоним его. Догоним. Ты, ты ниву придержуй. Рус, а що у тебе за бомж стайл штани? Дерево на пару. Паша, Паша, снимай, как он будет залазить. О, да, да. Давай, Крис, во. Вай, приходь просто. Ложись. Ну, або лягай. Не посаживаться и посаживать его. Так вы его через Артема не выкиньте случайно. Это ж держатель для туалетной бумаги. Русик, дай два шага назад. Раз и убираю за ним. Главное, чтобы он через Артема не перескочил. Шкура, блядь. Май совесть. Зараз Крис будет запускать ракету. Возвращение белого дельфина. 5 секунд до возвращения. 4. Дельфин это фальстарт, да, или что? Что, машину перепутал? Куда он пошел? Три. Забегая в салон, а ты даешь ему табуретку, и он поехал. С табуреткой в руках. Так, он ставит сюда, да? В руки ему. А ну, а поставь на сидушку туда ему. О, нормально, и поехал. А спинка, если вставлять? Виходити важко, блядь, на 4 штиря, блін. Криш, ти як ти двигаєш, як кидаєш, блядь, ти не попаєш. Денська, да, кресло. Не знаєш. Ти так рулить, блядь. Це мотивовка руля. Це мультилок новий, да? Знімай, як він. Ты чуть не запорол. Блядь, да что ж такое? Приходи, приходи, блядь. Дельфин стартанул. Пошли, пошли, пошли. Возвращение белого дельфина. Да ты под машину попадаешь, дебил. Давай, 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 давай. Побежали туда. Тут не интересно. Блять, такие ленты туги. Никогда не натягивайте такие туги ленты, бо можно, блять, перекинуться до горы ногами, блять. Качественно. Ну. З них можно відбійники робити. Жяу. Жяу, жяу, жяу. Буде фіаско, якщо Нива проїде, а Крис десь сяде. Скоріше, блядь, ніхуя собі! Та що за хуйня, блядь, треба бігти тим! Вась не підрізає, блядь! На трьох виїхав, ти бачиш? А ти з полову не варто! Крис, по-моему, переплутав таблетки сьогодні.
Русик, заднюю включи, Русь. А? Заднюю чуть включи. А тут нарылы, бляха. Да вот этот на зеленый, а еще что тебе халину? Крис, вогель підкидай. Правее, да, правее. Фу, хоть віддишимся. Ива мигает пару, не пустил. Щось тріщить трохи. Крис, отъезжай! Думаєш, відібе ззаді? Конечно. Та висуни камеру свою, що ти. Бам-бам-бам-бам-бам! Стой, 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 Крис! Крис, не лізь туди. Майже витягує його. Він зараз цією палкою, як уїбе штурмана. Кріс, стой, стой! Відійди від палки від цієї. Хорош! Можна не подказувати. Побежать. Скоріше, чим Кріп. Так, лижню, лижню, лижню. Кріп, давай! Нива доганяє, бля. Поживеш скільки, Руслан, будеш срати з тобою. Думаєш, давно Аккуратно, аккуратно, аккуратно отходим. Что-то клацает. А что вы прибежали? Шо такое? А что такое, блядь? Вас тут не стояло. Пхай его с горы, блядь. Он меньший. Стой!
Ну ты кинь вот сюда, глянь. Павло! Он в инфракрасном снимает, посмотри. Красный коммунистический свет. Это коммуняка, блин. Пацаны, дайте готовы поездить, проедьте. Они застряли. Сорян. Все команду дали поляку. Хріс, ти затримуєш ниву, що ти робиш, блядь? Їдь, курва! Він затримує ниву просто, блядь. Санька з півлітрою, да? Дивись, уже не тарахтить. Да! Він вийшов вогіля підкинуть. Так, це надо трапити. О, батарейка здохла. А у твоїх яка? Подкопал немножко, нормально. Подрівняв. Да. Ну, или оно не сдулось? Нет, сдулось. Оно сдулось само, по-моему. Сдулось, да. Оно на старте стояло сдуто. Закипил. А, на старте стояло сдуто. Кипит. Артем, что закипило? Зараз... Вентилятор работает. Зараз кипяток будет хуярить по нам. Подожди, а вот что? Хуйня. Что хуйня? Что хуйня? Не, там какая-то веревка болтается. Да хуйня, не звертай уваги. Выключи вентилятор. Да и куди він кипить, блядь. Там качаще зорки будет. Та не мучай. Так он хочет спуститься с толкача. Тёма, давай ещё раз. Мы вентилятор... О, гляди. Та там заднє колесо, Артём, заднє праве на дерево їде. Забыл, стой! Правое заднее колесо на дереве. Это кина снять. Так а нахуя він садить кому? Він хоче з горки, щоб катнутися. Ще й перву включив. Та ще й кипить. Перва не понижає, так, да, з горки. Ні, він стартером хоче поїхати, типу, я так розумію. Кріс, не мучай, дай 2 секунди. Зажимаємо. До хера на себе бере. Максимум на 2. Ну я тобі серйозно кажу, Валя, скажи. У мене... Стартера, фата, якщо в болоті... У мене була така фігня, поки ставили китайські втягуючі. Поставили бошевське втягуюче. Бош не круте. Він одномагнітна котушка всю. Без обідки, да. Yeah.
А у него не было никогда. Шестеро путры было. Кому еще холодно? Он и без лебеды так едет нормально. Там люди сзади, Крис. Джамперы тебе подключают. А подостыло чуть-чуть уже, да, или нет? Ну, вона у тебе закипала, Кріс, пішов пар зверху. Ні, покраще гарячий. Давай сюди. Забирай собі! Постав два. Поді, пішов. Та ні, ну напрямі їх хоча б. Попробуй стартером крутнуть. На, положи. Положи там. Артём, хай попробуй стартером крутнуть. Кшиш, попробуй стартером завести. Нові диски, бляха, да? Півно. Бидлоки. Дербовой сказав, не пустить грязную машину на СТО. А? Дербовой сказав, грязную машину на СТО не примет. Нічого страшного, заїли на цей, на мийку, помиють на лафеті і поїдуть собі далі. Білі, Крича. Трошки там. Це постава. Стартера. Є? Так а чё ты не взял, А машины запасной нет, Валер, с тобой? А есть или нет? Чогось наш и кшишек зажурився. А мы кшиша того підіймемо. Мы котлету тую заведемо. Вот тут песни сочиняют на ходу. Так кахуля нам. А сейчас заведется, не бзди! Давай, трубки! Я ж казав, що... Дивись, коленвал провернувся, Валер. Ні, ну понятно, що він провернувся, Паша. Ну ти, блядь, гикаєш, блядь, господи. Кріс, давай на фініш! Ні, у мене дуже крутиться мотор. Так він їх стартером крутив, що тільки йому важко крутити. Ну да. Михайлович сказав, що треба обіцяти плунжером. А що, є не редукторні стартера на цих моторах? Михалыч приехал, хочет кинуть палку, блядь, кому-то. Так, ты свои все европейские ценности, блядь, лишай про себе, блядь. Ты что, кацапура? Так. Ну цікаво, Вадик вискочить чи ні? Ну, в принципі, мусить. Ланчиком ховаємося. Та тут пробили вже просто. Да. Зараз і Ніва зайде. І он там пілот жорсткий. Куди ти їдеш? Та ні, Ніва опирається бампером, там зал внизу і все. Все, Ніва. Давай. Газу, курва, газу! Да, свет. Ні, ну, у Росомахи колеса спереду машини, тому він і не попадає в цю, в цей капкан. Ой, засаду. Та це шагла ж. Вона не треба. Так,
Лонжерони поварені там хоч? Что-то не сильно там поварено. Затянув. Бо зараз бампер буде наверху. Колесами помагай. Лево руля. Лево руль, лево руль, лево. Бля, трещить як. Лево, лево. Давай, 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 давай. Лево, Ядик, лево руль. Лево, о, давай, давай. Лево руль, лево руль. Руслан, відкривай рот. Оп, оп, опа, ніхуя. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ти хотів під'їхати? Блін, хер догониш їх. Якби не Нива. Ага, відстає. Отак, отак, Сіо. Рульку включай. А Нива так не ложит. Нива так крак, крак. Михалыч, что ты? Ты что? Ты уже там мусор. Ты что, бег, блядь, Михалыч? Куловеры туда сподеваются. Затримуєш. А ну трохи попробуй. Опять котлети мішають Діва. Русик, стань щось. Давай, давай, давай. Ні, все, все, все. Ну і разом і пішли. Що ти скажеш? Безкорно. Тоже може, да? Научить всіх. Не, ну тут же лапландери. Ну да. Кажу. Уже таке враження, що Вадіку з нами не цікаво. Вообще, я вже не цікаво. Я вже казав, ти якось зробив вигляд, що тобі там щось напряжно чи що. Вспоті хоча б. Блін, а, думав, що вже кипить Нива. Просто, блин, якщо Нива не поварена, звісно, може він її розібрати.
що не бьет клонили. Но, к сожалению, таких уже не добудет. Российский. Вадик, давай задним ходом. Вадик, задним ходом едь. В принципе, вот так можно съезжать уже. Давай разворачивайся, Дима, разворачивайся. Давай. Да. Это что, блядь, пускай еда и все. На хуа. Блядь, вона навіть з такого положення їде наверх. Та тут навіть УАЗ розвертався. Це Вадик уже вийобується. Платує? Валера, це ж не вийобується, так? Оце вийобується. Ні, отут став розвертатись в болоті. Дальше і далі, ще назад. Єдине, що хорошо, що не можна сказати, що Вадик навіть лебедку не розматував. Розматував. І на вила раді понял газку. Так, і полосі не буде. Понял? Да буде. Як виставиться, буде лучше заходити. Ну да, разгон берет, я тебе говорю. В польоті хоч він повернув. Давай, давай, все, пошел, пошел. В польоті воздухи повернувся. Послухай, він точно знає, що говорить. Все, давай, влево. Давай, давай, пішов, пішов. Та він тормоза зажав. Гадний і пішов назад тепер. Та-да. Ну нормально, теж повело. Хорош, не буксуй! Хорош! Давай назад! Якби не лежало, то проїхали. Так і стой! Если б не было грязи, да. Вот это слово «если», блядь, так хорошо. Если бы у бабушки был Руслан. Понял, Михалыч, давай. Давай, давай, крути, крути, не стесняйся. Гидроусилитель не тянет. Все, поехали. Поехали. Сейчас скорость, он такой никогда не ездил. Вот так, вот так, вот так, вот так. Немедленно, немедленно. Круги заходи, дочка. Все, рівно, рівно. Хай так, так потихеньку так. Отак тупо. Шліфуй. Що значить шліфони мені кицьку? Поли бензин. Вступлення теж. А я не крутив. Шапку зіпи. Уши відкрий, отак. Отак, роби щось. Давай, гасу, поїхали. Не треба, не поли вступлення, хай тягло. Що пан тут робить? А, дрочу купатися. Так, а що ти думаєш, що якщо всередині... Він всередині не побачить, що там грязно, Артем, можеш забирати. Ні, отут? Та да. Ні, так воно ж не стане, треба було досить. Стане. Воно стане і буде травити, а ти ж все наливаєш всередину, тому... Ну, розбиратися буде. Ну що, так ти похую, бахкай. А є чим бахнути? Є, щоб бахнути. Чим бахнути? Каво. Спихнути, чи піде так? Отак. Пускайся, щоб ти не покатися трохи на металі. Може краще вийде? Хай тяне, як дать воду. Сюди, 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 давай. Все, давай, поїхали. Готов? Так. Давай, давай. Там дивись за траєкторією в основному. Вот там будет по яме смотри, на выезде, блядь. Чуть правее идет. Дивися, просто. Да, дивись, на тяпку. Я ж казав йому, може вийти краще.
ще, блядь. Так, диви, от зараз ми втрос намотати. Я махуєв, ви не можете. Чорний, по-моєму, Рубікон, а то чорний Рубікон ще є. А, Вітана. Де-то сухати. Ого! Засиру, так звучить українською. Вже все засрали. Так, всі тут уже. Блін, навіть Вадик не проїхав, щоб без лебедки. Там зацепили чи ні? Заднюю треба, наверно. Заднюю, Вадик, слабак, не мог проїхати. Не мог проїхати, Вадик. Бля, зараз буде капец. Валеру чуть не застібнув, бля. Кажу, чуть не намотав тебе, да? Ні, ще там не скоро, там він перший, бля. Ні, я маю на увазі, що тебе цим тросом чуть не намотав. Ні, наверное, краще, щоб він не голий бідку витягнув. Може його наверх так, типа, трошки, бо, блін, розірветься нахер. Є трошки. Іди бери лебедку! А я бери дощу, так. Та хай зацеплена буде, щоб буде якорем. Як якор? Та я що хочу. А, сорі. Ну, блядь, такий совет на 100 доларів, майже, блядь, безплатний. Що, ти тут знімаєш, як ніву будуть розривати? Ага. Подожди, щоб бампер пролетів. Блін, да, щось є. Є підозра, що... А, за Павла можна. Сюди ти заміняти, і я за тебе прячу. З такого положення. Блін, я не знаю куди. За цією бірозою, блядь, не заховаємося, Руслан. Та ні, нормально. Смотри, береза чухта. Не, пішов наверх на собі. Цю стропу, стропу! Вообще налегке. Бачиш, що значить, коли у Ниви хороша лебедка, блін? Да, да. По ціні двох Нив. Лебедка, ти знаєш, що дві Ниви стоїть мінімум? Може, ти три, якщо недорогі. Якщо не поварені поли, да? А цеплять будуть? Сейчас на финиш уйдешь с большой скоростью. А ну шлем приподними, я там сивые волосы. Подними подголовник, чтобы нормально это стартануть, да. Ты так швидко десь переезжал це болото, що? Сейчас я ему скажу. Я говорю, такая скорость была только по Харьковской трассе, по асфальтированной. Закидай нормально, за шорты, давай. Він тебе зараз босовим ходом витягає, трохи пиросом помагає, ребенку тебе зараз витягає. Готов? Нема, що не спить. Газком, клас, давай, Вася, готов. Попав. Тріщить. Тут, мабуть, заднє ліве колесо в салон зайшло. Ух,
когось випав телефон. Руса. Уф. Блин, а зразу не можна було так прив'язати? Голова почала замерзати. Так він хоче в дві сторони проїхати. Чотири. О, бляха. Серйозний екіпаж. Ми тут всіх як поділимо. Тільки я вас знімав, я вірив в вас. Так а пацанам сказали, що це гонка, що треба там хуярити? Треба на всі їхати, так? Ну так. Да. Це що шноркель у них не туди дивиться. Кажу, пацанів попередили, що то гонка, що треба їбаш. А бочка босими руками мерзу землю копає. Молодець, не боїться руки впасть. Надо було мені зачепляти. Ну, конечно, не на погоді, а на дьоху. А ти на чужі ритузи не пяльця, гамасятина. Свої заштопай. Починимо для себе. Ну, пацанам, навіть, туристам я пам'ятаю. Ти можеш, Руслан, ти можеш костер розпалити цими штанами. Два рази, так? Матньою там взагалі буде горіти. Руслан, представляєш, чим швидше вони доїдуть, тим швидше ти жрати сядеш. Давай, пхай нахуй. Так а що, їда буде? Звісно. А що, у нас колись їди не було? Щось покрився, за пан пішли. По-моєму, мені кажеться, що у цій машині до кінця горить сцепління. Щось уже мінус циліндр. Ні, ну диви, я тут самий, так. Асфальту не дуже. Ні, по асфальту нормально. Нормально. Уже прогнила, пола це. 40 хуярий, да, Руслан? Ногами до асфальта достаєш салоном? Ні. Так хуйо, значить, з цим, блядь, бензинер досимить. Ми, може, всі скоро будемо, блядь, на педалях, блядь. Не дай Бог. Вот я, береза слева, вот та береза. Так, чіпляється. Відпусти ще трошки.
зелений, а ти приколуєшся. Стій. А, вийде перед деревом. А вона нова чи ні? Там, по-моєму, така мапа на ній вчора взагалі нічим не закрита. Да, воно всередині там одні дірки, блін. Там заливаєшся кругом. Поки він ще новий, воно ще щось мотає, а потім забувається. Землею все. Щоб вам видно було. Вже в очі заліпить. То коли назад будуть їхати? Вони назад. Злий, блядь, який. Нам тут чекати, Антон. Що, можуть ці дрова прилетіти? Чекай, Андрюха, дай прийти. Кидай її вперед. Опа! А ми тут зубами обруч. Так заходить, Бодя, як футболіст, да. Подкаті. Бодя такой вообще такі подкати, блядь. Рональдо заплакав. Короче, приз самий швидкий штурман Боді достається. Вадим. Приз самий швидкий штурман Боді. Сейчас Вадим переб'єт. Ну тоже почти подкат зробив. А сам Вадик пришел к Антону и говорит: Антончик, там Вранглер, поэтому вы можете ездить хоть до срачки, блядь. А мусор сгорит у Антона. Може дати назад. Щось горить. Наліво нахуй. От нього толку просто вообще никакого. Ну так, по левій стороні. Вообще у вас по правій проїхав. По горизонту пластика.
Проводочка. І щось справа он дим там іде. Ну це може. Блять, вискочить чи ні? Паша, моя теорія працює. Блін, що ж гуд бросив, ёпта. Як там воно називається? Це заїзд називається. Два варіанти є. Кошка бросила котят, хай їбуться як хотять, а другий. Ты шла пизда по кочкам, блядь. Пошли в рангер, посмотрим. Методы заезда, блин. А вот вот. Я кушарика. Трещи. Просто другий круг довбає трасу. Дай лебед. Ви що, думали, що другий легше піде? Ху. С'їбався від вас. Так вам потопляє. Не похоронили туди. Так а він виїхав чи що? Так а Рубікон де? На Київ? Ну так а де він фізично? Бачиш, оце зараз уже другому можна. Біжи, брати. Руслан. Ось сюди, бачиш? Ближе брати от сюди. А ну, це з камерами отак трьох станьте, зараз він якраз їбане чого. Блять, може ще і в казан попасти. Тут він заглубляється, по-моєму, ні? Бляха. Да. Да, не провалюйся. То що око настрою? Противоположную сторону. Мощно. Мощно. Бля, вот это красота. Павло, тебе такую надо машину, ты тоже будешь быстрый или нет? Да. Но не может это как пенсионер. Кто там ездил. Блин, а штурманы что же хавали всю шаурму? Да, да. Шурбу, блин. Это же как зараз бегать, Руслан? Я не знаю, Бодя вообще сейчас будет. Он и Бодя иде, глянь. По болоте. Бревно уперся он. Иди бревно забери. Наверное, нужно назад не брось. Yeah.
Дизеляка, конечно. Щось низько трос висить. Чого це база? А, ну він же якось укоротив. Нифига себе! Все сверли. Белый рулят. И что это у вас, блядь? Да где ж там у вас? Він укорочений якийсь. Блін, якщо ще тут вискочить, то взагалі, блін. Та це людина робить чудеса. Да, шайтан арба. Хороший турбированный газик, да? Трехлитровый, да? И кардур. А то и выскочил шайтан арба. Что, снова тревога? Курвал, курвал. Блін, турбіну не охолодив. Оба, крісова болить. Перегрів. Мост за... Ох, блядь, в дерево як уїбав. Відпустило, коли об сосну ударився, да? Розклинило калінвало. У нього блокировок нема? Не може ходити, погіри знімають. Блін, зараз будемо в грязі всі. Та ладно. Без газу? Вам воду без газу? Наркомани! Оператор йому підказує. А, так він в шльомі біжить. Викинь того шльома! Викинь того шльома! Блін, тут не дожинеш таких. Молодець! Зараз буде сюди розвертатись. Павло доганяє. Осторожно назад. Павло доганяє. Красного, я бачив красного. Газу! Блін, а той виїхав, да? Шайтан. Давай попробуем, да? Что, Паша, выйдет, нет? Боже. Давай.
Да нет, еще пару попыток и выспишь. Нива заехала. А Нива заехала. Павло, Нива заехала. Так хуй вам. Нива водом. Давай еще раз. Красиво. Теперь впереди. Впереди там домик. Больше сзади. Быстрей, быстрей, штурман. Русский. Быстро, я. Das ist fantastisch. Это самое лучшее. А на лбу, а что ты, звезда на лбу, что ты будешь снимать? Стелю. Да не. Стелю в салоне. Да. Сузуки, а потом Росомаха. У тебя что, шапочка не налазит? Давай я насажу. Это я сегодня приехал, столько информации, у меня голова такая стала и шапка, да. Это от свежего поветра голова пухнет. Побежали, побежали дальше. Побежали. Давай. Бля, провокатор, диви. А у него сейчас синий, я бачу. Чи він тільки в одну сторону проходив. Красиво. Ще налегке. Навіть не газував. Бачиш, як розгазовочку чітко дав? І без підрулів всяких, без там. На автомате вообще б ехала, блин, как песня. Так что никто не робив. Так я вражу, что ты на пулыш. Входом заезжали, Бодя! Там уже поздно ходит. Да хай с ямы возьми разгон, бля. Ну, проскользнул, бляха. Не в яму, а с ямы. Он просто хотел до футбола раньше ходить. Бодю треба... Руслан, иди обмазуй его грязью, чтобы он не підсихав. Буде лучше в подкат ходить. Быстрее будет возвращаться к пилоту, да? Ні, так ти бачив, він так типу біг за лебедкою, проти просковзнув. Так, да, сам ти вибіг. Короче, вдома копіруєшся відео 5 раз і підкладаєш, що типу той поїхав, цей поїхав. Що воняє. Він на духами воняє. Тасол, тасол. А, мивайка може розлилася. Може бачок треснуло на вайки. А побризгати на скло не міг, так? А може і бризнути. Давай. Красиво шо. Короче, зрителів тут. Глядачі. Заводи. Так. Блядь, блогери. Павло. Сколько блогерів тут, блин. У меня лучше видно краще. Я там что-то в темноте какая-то два огонька снимает по воду. Хуета вообще. Да вообще жесть. Це Бодя, блядь. Это ваши, да? Это Бодя красивее. А, ты видишь на него? Блин, да. Зараз вирве наш кущ. Вот, блядь. Бодя трещить кущ. Опытный там. Він не в тапках. Кріс, він не в тапках, він в черевиках. Офигенное видео, конечно, получается.
А від Штирлиця син не вміє ходити на лижах, так? Завжди зупинився на горбу. Що це таке? Мірон, Мірон, передумав останньо. Та, блядь, ну куди за ним гнатись?